Більше про оперативну ситуацію на Східному фронті, кадрову ситуацію в лавах Збройних сил України поговоримо з Іваном Тимочком, військовослужбовцем та головою Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі, дякую, що прийшли. Вітаю. Слава Україні, радий вас теж бачити. Героям слава. Пане Іване, от зараз ми побачили матеріал нашого воєнкора Руслана Сміщука про те, як наші захисники працюють на фронті за допомогою безпілотників. І військові експерти кажуть, що ця війна – це війна технологій. Ви з цим згодні? Я б навіть сказав, більше це технологічна війна, яка за крайніх 50 років вперше, власне, абсорбувала в собі всі тактики, всі стратегії, всю інженерну думку, яка вибудовувалася після Другої світової війни. І, на жаль, для нас, але вона акумулювалася, власне, на нашій території, бо на нашій, якщо ми воюємо своїми військами, то технології тут задіяні, по суті, зразки всіх країн, всі найсучасніші види зброї, техніки, як, скажімо, країн НАТО, так пострадянські, радянські, українські, та й де, правда, діти, ті ж самі китайські, і корейські, і іранські, і американські. Тобто ми розуміємо, що, по суті, якщо війна відбувається на євразійському материку, то насправді працює взагалі континентальна зброя, і за винятком тільки ядерної і бактеріологічною, бо вже навіть, на жаль, ми маємо знову ж інформацію про те, що хімічну росіяни використовують, хай там, скажімо, такого першого рівня, там слабкого, але використовують, тобто все одно вони пробують застосовувати ті ж самі гранати, ті ж самі інколи снаряди, на жаль. Але про все інше, всю технологію, вся технологічна думка тут працює. І ба більше, я скажу, що світова військова технологічна думка міняється, адаптовується до нашої війни, до викликів нашої війни. І оці процеси апробації для деякої зброї, яка навіть створювалася в довгий час у світі, але вона не застосовувалася в реальних бойових діях, то тепер вона показує всі свої там плюси і мінуси, або принаймні всі світові виробники зброї на це орієнтуються і намагаються вносити зміни або удосконалювати види зброї. І знаєте, ще один цікавий нюанс, що ця війна змусила підніматися зі складів, скажімо, зброю, яка вважалася, що може перейти на другий рівень, на другий ряд в сучасних війнах. Це я говорю, наприклад, про ті ж самі снаряди, про те ж саме використання різних видів стрілецької зброї, яка масово використовується на лінії фронту. Почали частково навіть використовуватися тактики, та не частково використовуються там окопної війни, які теж потребують свої певні застосування зброї, яка, скажімо, вже вважалася як такою, що франкенштейною, яка вже або застарілою. Так що, насправді, ця війна показала, що це не просто війна технологій, це війна взагалі інтелектів, ментальностей і технічних, але, напевно, не стільки технічної зброї, як наукових думок в військовому плані. Ми зараз охопили такий період, 50 років, як ви сказали. А якщо дуже короткий термін, ці 2 роки, трохи більше, ніж 2 роки, наскільки змінилася динаміка, наскільки от взагалі змінився підхід? Навіть в нас в Україні з'явився абсолютно новий рід військ, це безпілотні війська, безпілотних літальних апаратів. Ми бачимо, що все більше і більше зараз починають використовувати безпілотники, якщо ми до цього часу використовувалися в основному в повітряному плані, в сегменті, так? Квадрокоптери, потім розвідувальні безпілотники, потім дрони камікадзе, потім дрони дальнього слідування, то зараз ми бачимо все частіше, що використовуються наземні дрони, або які використовують як для евакуації, або як для знищення противника на землі, або це як дрони, які використовуються для перевезення, переміщення там боєкомплекту, чи для підриву дистанційного фортифікаційних споруд противника. Вже не кажу про те, що все-таки, напевне, дійсно на Чорному морі найбільше апробації пройшли наші дрони, надводні дрони чи підводні, які взагалі змінили всю
всю повністю політику чи стратегію ведення морських боїв. Бо якщо до цього часу серйозну загрозу для флотів могла становити тільки авіація або другий по рівнозначності флот, то ми зараз бачимо, що так звані ті брандери, тобто безпілотні керовані човни, начинені вибухівкою, причому інколи навіть на наводному човні стоїть авіаційна бомба, яку просто в пункт призначення приводить цей брандер, і вона знищується. Це, між іншим, зламало всю стратегію російської війни та стратегію ведення війни на морі. І ми, будучи слабкою в прямому розумінні слова морською державою, по суті, ми знищили державу, яка морський флот держави, який претендував на повну гегемонію управління не стільки там, навіть в Чорному морі по відношенню до нас, але який претендував у свій час і витиснути Чорноморський флот тої ж самої Туреччини чи країн НАТО. Але як бачимо, вони зараз перейшли в новоросійські, і навіть ця їхня спроба вплинути на світову торгівлю зерном, як бачимо, на щастя для нас, більше для них, вона себе не оправдала, обвалилася. І це як наслідком стало того, що вони вже вкотре в себе міняють вищий командний склад на Чорноморському флоті чи флотилії, бо вони втратили свій крейсер, а отже втратили статус флоту. Тут багато цікавих нюансів насправді. А щодо ситуації на фронті, на Східному? Ну, східний напрямок – це, по суті, базовий напрямок для Путіна зараз з багатьох мотивів, чинників. Основний – це те, що вони зрозуміли, захопити Україну не вдасться. Південний напрямок, особливо після нанесення серйозних ударів по кримській інфраструктурі, аеродромах, логістичних шляхах, вони розуміють, що південь вони будуть утримувати, але статично просуватися вони не зможуть в силу багатьох обставин. Навіть якщо вони там попробують все-таки ті рокадні дороги вибудувати, желізну дорогу вибудувати в сторону Маріуполя, Мелітополя, але з урахуванням ширини смуги, яку вони окупували, вони розуміють, що велику масу військ там вони розгорнути не зможуть, бо все-таки, або якщо і зможуть, це буде величезна загроза для них. Тоді як східний напрямок, це десь перегукується з завданням Путіна у свій час зайняти повністю Донецьку, Луганську область. Це десь можливий, навіть буде для нього можливість оправдати так звану їхню СВО, бо навіть в російських підручниках 22-23 року прописано, що військова операція починалася для того, щоб звільнити народ Донбаса. Там так речення. Вже немає там півдня України, сходу чи по лівобережжя. Звичайно, що прив'язуючи такі доктрини, вони, власне, і для цього і шукали підґрунтя, і, вірніше, обґрунтовують цей напрям. Окрім цього, це Харківська область. Харківська область для них – це є свій фантомний біль, бо це одна з найбільших поразок російської армії на цьому напрямку. Звичайно, що Путін буде намагатися докласти всіх зусиль для того, щоб оці мінімальні цілі, які, згідно яких він може десь і продати своєму російському суспільству, що ми зайняли Схід, чи ми тримаємо в тонусі Схід, дає йому певне поле для маневру. І окрім того, східні області України, вони межують з Росією географічно, територіально. І це вибудовування оцих логістичних шляхів, складських приміщень, розгортання військ на цьому напрямку російського відбувалось дуже давно. Тобто там вони мають певний базис, певний ґрунт, який дає їм можливість, власне, і проводити оцю наступальні операції. Але під час своїх наступальних операцій, ну, як зазначають наші військові, зсередини зими вони активно пішли в наступ. Це великі втрати, буквально от кілька днів тому під Бахмутом вони знову пішли в наступ. 24 одиниці важкої техніки, втрачено в них було половина, вони змушені були відступати. Величезні втрати, під Авдіївку ми теж пам'ятаємо втрати росіян. Як ви вважаєте, чи можуть вони підтягувати ще резерви, чи все-таки Путіну доведеться оголосити мобілізацію? Якщо про резерви, однозначно, вони вже задіяли стратегічні резерви і паралельно намагаються їх поповнити. Як такої оголошення мобілізації, по великому рахунку, йому не потрібно. Але всі посилання на це є, і так виглядає, що вона проводиться. Чому? Тому що коли вони оголошували ще в 23-му році оцю, як вони називали, часткову мобілізацію, був указ Путіна про проведення, про припинення немає.
Тобто, згідно цього наказу тодішнього, вони насправді просто збільшують або корелюють плани призову на конкретний місяць для своїх відповідальних структур. Тобто, їм не потрібно оголошувати чергового наказу. Це те, між іншим, що йому дається дуже вдало маніпулювати і бавитися певну гру з російським суспільством. Крім того, я спостерігав, дивився дуже цікаве відео, про яке колишній російський поліцейський, працівник їхнього МВСу, розповідає, що московська, зокрема московська поліція, отримала наказ повністю поквартирний обхід всіх будинків. Причому обхід вони відбувається там, вони приходять, питають, чи служили, чи є вдома зброя, особливо шукають людей, хто там має якісь навики бойові. Це означає, що вони зараз намагаються максимально масштабно мати повний реєстр, інформацію для того, щоб, власне, проводити добір. Окрім цього, одна з причин того ж самого теракту Крокус-Сіті, який ми бачили, там іде після цього, окрім звинувачення України як основного зачинщика, вони також оцим мігрантам нав'язують таку тезу, що мігранти теж призвелися до такого теракту, на їхніх руках кров росіян, і вони мають скупити кров'ю, вступивши в російську армію, навіть не маючи російського громадянства, а йти змивати цю провину кров'ю перед російським народом на українському фронті. Пане Іване, а щодо нашої мобілізації, як от в Україні вона зараз проходить? І 10 квітня законопроект має знову розглядати Верховна Рада після правок. Чи полегшує мобілізаційний процес цей законопроект? О, дуже правильно сказано, мобілізаційний процес. Бо закон про мобілізацію діє, закон про військовий обов'язок і військову службу діє. Між іншим, слово «військовий обов'язок» перше стоїть на цьому назві закону. Вони працюють. Так, вони мають багато помилок, вони потребують їхньої кореляції, їхнього виправлення з урахуванням сучасних викликів. Щодо закону про зміни до законів для покращення, зміцнення мобілізаційних процесів, оце, що ви говорите, правильно, на жаль, дискусія відбувається 4 місяці, і ми по великому рахунку зайшли в якийсь певний режим турбулентності, тому що для суспільства немає зрозуміння дотепер чітких правил гри, чітких обов'язків. На жаль, зараз немає такої загальної зобов'язання всіх органів влади, органів місцевого самоврядування, тих самих роботодавців, підприємств працювати на обороноздатність України або максимально мобілізовувати все суспільство, всю свою діяльність на захист країни. Зараз, на жаль, більшість, особливо органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади, підприємства, які не задіяні напряму в оборонній сфері, вони, якщо брати трактування, називається «мають сприяти» або можуть сприяти. А от фраза, що вони зобов'язані, дуже сподіваємося, що в цьому законі буде. Тоді це зніме багато проблем, багато непорозумінь, багато перекидань відповідальності одних на одних. Так, для політиків, на жаль, зникне така можливість маніпулювати, що хтось буде за когось воювати, що якісь конкретні категорії зобов'язати воювати, якісь там соціальні стани. Насправді це буде загальна мобілізація країни на оборону. Це не означає, що нас там зараз всіх переведуть на продуктові карточки і звільнять від зарплати, змусять всіх копати окопи. Але цей внутрішній ресурс, який країна має, і який дуже часто витрачається на абсолютно дурні чи незрозумілі речі, я маю на увазі на якісь незрозумілі тендера, чи коли органи місцевого самоврядування для того, щоб працювати навіть безпосередньо з потенційними мобілізантами, резервістами, змагаються в тому, скільки відсотків доплати має отримати місцевий голова тергромади за особливі заслуги, між чим, як правило, там звучить, за особливі заслуги зміцнення там обороноздатності країни та зміцнення там чи покращення ефективності роботи територіальних громад. Ну, тобто ми розуміємо, що такі трактування є, але зараз вони будуть відповідати дійсності. І ті, хто не будуть виконувати свої завдання, це теж буде очевидно. Вся країна мусить мобілізуватися, у нас не так багато часу для того, щоб військові змогли дійсно швидко і якісно відбити ворога. Буквально дуже коротке уточнення, тому що нам треба переходити до наступної теми.
Для тих, хто не впевнений собі, або, можливо, боїться йти і до ТЦК, і проходити ВЛК, і бояться, що заберуть, бояться війни і воювати, що ви порадили? Знаєте, що мотивований, що той, хто боїться і мобілізований, і всі ми боїмося, я боюся, всі мої побратими бояться. Питання, чи страх контролює нами, чи ми контролюємо страхом. Відповідь одна буде. З моменту приходу на військову службу ми всі стаємо після підготовки професіоналами. І питання мотивації чи ідейності, прагнення чогось, воно перетворюється на професіональну діяльність. Можна боятися, можна шукати способи ухилитися від служби в українській армії, не бути в підпорядкуванні українських офіцерів. Ну, тоді дехто може хотіти втікнути в Польщу, в Німеччину. Я їх можу попередити, що бійтеся своїх бажань. Бо якщо нас не стане, вони можуть опинитися в Німеччині, в Польщі, але вже в складі російських окупаційних військ. І їхніми командирами будуть буряти, росіяни і кадирівці. Насправді така біда, що якщо ми не готові захищати себе, то нас мусять захищати якусь окупаційну владу, яка буде тут. Це правда, це факт. Ті, хто в це не вірили або вважали, що вони зможуть домовитися з росіянами, московитами, навіть в Донецькій, Луганській області, їх і перших і кинули потім в складі російських армійських корпусів проти нас. Давайте далі поговоримо і про відносини НАТО-Україна, і про допомогу Сполучених Штатів, але спочатку невелика інформація. 3 місяці до саміту. Чого чекати? Провідні американські видання пишуть цими вихідними про дискусію, що триває зараз між союзниками по НАТО. Країни Альянсу визначаються, щодо яких дій стосовно України є консенсус, що будуть готові запропонувати Києву. Гучна публікація вийшла у свіжій «Нью-Йорк Таймс», і російські ЗМІ вже навіть спробували подати цю статтю як доказ, що Україну взагалі не візьмуть у НАТО. Це точно не так, а от що саме прогнозують зараз – і ця й інші американські газети з'ясовував Дмитро Онопченко. Він зараз з нами на прямому зв'язку з Вашингтона. Дмитре, ми тебе вітаємо. Я знаю, що ти з багатьма людьми зв'язувався зараз, від експертів до авторів статті. Що вони кажуть? Саш, ну я хотів би почати якраз тієї дуже резонансної гучної статті «Нью-Йорк Таймс», оскільки вже про неї багато пишуть і навіть цитує багато російська преса, кремлівські ЗМІ. Ну ось, наприклад, подивився агентство ТАСС, пишуть вони, цитую, газета начебто пише, що у НАТО немає взагалі бажання приймати нового члена Альянсу. Ну, це видають бажання за дійсне. Я не тільки прочитав статтю, я зв'язався з її авторкою. Вона, на жаль, зараз в дорозі, вона не може до нас приєднатися в ефірі. Втім, хотів би вам пояснити основні меседжі, бо там багато що цікавого, багато що нового. Ну отже, поговоривши із багатьма джерелами, як в Європі, так і у самих Сполучених Штатах, поговоривши з американськими урядовцями, New York Times дійшла висновку, що Вашингтонський саміт НАТО, і тут увага, тут важливо, вірогідно не стане початком офіційних переговорів щодо вступу України до Альянсу. Це цитата. І ще одна цитата. Натомість Києву можуть запропонувати певну дорожню карту. Ну, я пропоную поки що послухати фрагмент з цієї статті і потім поясню. Чого хоче Україна, так це формального запрошення до НАТО. Але чиновники Альянсу погоджуються. Цього не станеться під час урочистостей, запланованих у Вашингтоні в липні. США та Німеччина, як і раніше, виступають проти того, щоб у Вашингтоні запропонувати Україні розпочати переговори про членство. І вимагають, щоб це питання зняли з розгляду в липні. Але вони хочуть надати Україні конкретні зобов'язання, які здатні виконати. Ну, тобто, якщо розібратися, дійсно звучить меседж, що у липні офіційні переговори щодо вступу не розпочнуться. Але, ну, погодьтеся, це ж не новина. І Сполучені Штати, американські чиновники, і Брюссель, чиновники штаб-квартири НАТО заявляли неодноразово, що процесу вступу України до НАТО, фізичного процесу, не буде, доки триває війна. З дипломатичних джерел я дійсно тут у Вашингтоні чув певну ідею про певне запрошення України до НАТО, наприклад, у формі декларації саміту. Тобто, щоб було щось більше, ніж просто проголошена політика відкритих дверей. Втім, теж погодьтеся, це ж не одне і те саме, ніж вступ до НАТО, чи навіть формальний початок вступу, переговори про членство. Про них питання ніхто не ставив, це неможливо, поки тривають бойові дії, це зрозуміло. Ну і якщо, як пише New York Times,
ще одна цікава цитата. Вашингтон і Берлін шукають формат для того, щоб оголосити на саміті у Вашингтоні про ці конкретні зобов'язання. Ну, то тоді яка насправді різниця, як назвуть цей конкретний документ? Буде це план, буде це певне зобов'язання, буде декларація, буде дорожня карта? Ну, різниця ж тільки в назві. Важливо, якою буде конкретика. Більше того, варто розуміти, і це теж важливо, це я чую від американських чиновників, що до саміту ще залишаються 3 місяці. І ці переговори, які зараз тривають, вони абсолютно попередні, коли сторони просто заявляють свої позиції, але це робиться виключно для дискусії. Тобто це не остаточно. І ось навіть меседжі, якими американські чиновники теж поділилися з Нью-Йорк Таймс, це лише те, що вони зараз обговорюють зі своїми європейськими партнерами. Ну і саме тому було прийнято рішення, в принципі, це на камеру під час брифінгів не коментувати, тому що все абсолютно попередньо. Якщо говорити, чого очікувати від Штатів, то певний натяк якраз дав зараз держсекретар Блінкен. Він каже про необхідність створити передумови для повноцінного членства, надаючи Україні підтримку. Давайте послухаємо. Пряма мова. Ми підтверджуємо, що майбутнє України в НАТО. Наша мета зараз – це створити міст до повноправного членства України, пропонуючи їй додаткову підтримку та тіснішу співпрацю у міру того, як Україна проводить реформи, які необхідні для вступу до Альянсу. Але так само варто розуміти, що це все ж таки лише самі пропозиції, те, що озвучують сторони, те, що озвучують, ну, а далі має бути певний консенсус серед членів НАТО. Так само, поки немає спільної позиції, немає остаточного рішення і немає консенсусу щодо майбутнього Рамштайнської групи. Тут цікава ситуація, насправді про неї говорили, що називається, не на камеру. Ця публікація New York Times вперше робить цей процес публічним. І зараз газета повідомляє, що європейці, стурбовані перспективою приходу Трампа до влади, і таким чином пропонують Сполученим Штатам передати координацію над Рамштайнською групою від Пентагону безпосередньо до штаб-квартири НАТО. В тій самій публікації навіть йдеться, що у Вашингтоні не готові до такого кроку. Експосол Сполучених Штатів при НАТО Іво Далдлер, людина максимально поінформована, людина, яка задіяна зараз в багатьох консультаціях, в багатьох переговорах, повідомив New York Times, що у Штатах цю ідею зустріли скептично, хоча і не хочуть критикувати вголос. Тож, координацію зберігатимуть Сполучені Штати, зберігатиме особисто міністр оборони Ллойд Остін. Американські військові мені розповідали, що він ставиться до цього як до власного проєкту, знаєте, до такої спадщини, завдяки їй, завдяки чому, зокрема, він зможе увійти в історію. Тобто, він особисто координує і проведення, і питання, і навіть залучення учасників до кожного чергового Рамштайну. І ще одна дуже цікава дискусійна ідея, я думаю, що у вас буде можливість навіть її, можливо, в студії з експертами говорити. Одразу кілька впливових відставних чиновників мені підтвердили, що ця ідея з'явилася, що це обговорюється. Це пропозиція розглянути варіант, коли натівська безпекова парасолька буде розгорнута не над всією територією України, а безпекові гарантії НАТО будуть дані лише щодо тієї частини території, яка на момент певний, наприклад, вступу в НАТО або початку переговорів, буде контролюватися Україною. Тобто та територія, яку Київ контролював на момент вступу в Альянс. Дуже важливо, що це не означає відмови від якихось територій, як це, я думаю, намагаються подати, чи будуть намагатися подати. Тобто ідея в тому, що Україна все також боротиметься за повернення окупованих територій, але НАТО теоретично могло би піти за німецьким сценарієм. Пам'ятаєте, коли спочатку безпекові гарантії отримала лише Західна Німеччина, ну і потім, через багато років, коли Німеччина об'єдналася, то натівська безпекова парасолька, вона її розгорнули вже над всією німецькою територією. Цікаво теж, я днями говорив про це із екс-заступницею Столтенберга. Пані Роуз Готтен-Меллер сказала мені, що чула про такий варіант, каже, що за нього дуже активно агітують. Вона особисто поки не за, не проти, але вона каже, що до нього теж варто придивитися. Давайте теж послухаємо, цікава думка. Я думаю, це чудовий приклад того, що історично відбувалося, коли Федеративна Республіка Німеччина, так звана Західна Німеччина, перебувала під безпековою парасолькою НАТО. Але, звичайно, не Німецька Демократична Республіка, колишня Східна Німеччина. А коли країна була об'єднана після закінчення Холодної війни, тоді вся Німеччина отримала гарантію союзників по НАТО щодо стримування і оборони. Є й інші приклади, яскраві щодо Корейського
півострову. Протягом багатьох років Республіка Корея – партнер США, серйозний союзник, якого Америка має намір захищати, якщо вони зазнають нападу. Але ця країна вже більше 70 років розділена з КНДР – північною частиною. Отже, на цей момент існує кілька прецедентів, і їх варто розглянути зараз. Але дуже важливо тут розуміти, що ця дискусія щодо німецького або корейського варіанту для України – це поки що дискусія лише на рівні експертів. Джерела в американських дипломатичних колах мені підтвердили, що на переговорах між союзниками, цих неформальних, поки не публічних переговорах щодо підготовки саміту, цей варіант офіційно не розглядають. Це поки не є в порядку денного Вашингтонського саміту. Ну, а в будь-якому разі варіант, про який поки що говорять лише не публічно. Ну, і звісно, ще раз підкреслюють, що б там не пропонували експерти, навіть імениті експерти, в першу чергу радитимуться якраз з Україною. Колеги, Київ. Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. НАТО і Збройні сили України, чи відповідають наші війська рівню Альянсу? І як щодо допомоги Заходу? Наскільки її потребуємо? Продовжимо говорити про це з нашим гостем у студії. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, ну от Дмитро Анопченко каже, на рівні чуток говорять, не говорять про те, щоб розглянути варіанти для України, такий німецький або корейський. Як ви вважаєте, чи можна взагалі на нас надягати от такий сценарій? Знаєте, є таке прислів'я, що генерали готуються до попередніх воєн. Бачу, на жаль, і політики намагаються стрімко йти як-то назад у майбутнє. Річ у тому, що якщо розділена Німеччина і була, на ній не велися активні бойові дії, вона була розділена між двома військовими альянсами – НАТО і Варшавський договір, між двома великими блоками. І там було все зрозуміло, світ поділений, і були міжнародні договори, і все одно навіть в Раді ООН вони були представлені всі, і вони мали комунікацію. Тоді, як зараз ООН, як арбітром не може виступати, бо ми бачимо, наскільки це, так би мовити, слабкодіяльний насправді орган. Щодо Кореї, знову ж, там була громадянська війна, коли корейці воювали проти корейців. І якщо входили якісь іноземні військові контингенти, чи той самий американський, чи китайський, так чи інакше вони покидали територію, і Кореї, там, щоб відбувся поділ, це за рахунок боїв громадянської війни. Нам теж не підходить, крім цього, це напівострівна країна, там зовсім інші, я вже не кажу, навіть ментальні географічні розташування. Щодо входження України в НАТО, з моя суб'єктивна думка, все-таки чому певні заявки чи певні претензії в Америці чи в Німеччині, чи певний протест? Ну, ми маємо розглядати поведінку Америки крізь призму їх передвиборчої кампанії і крізь призму того, що Америка насправді почала втрачати через передвиборчі такі месенджері, через передвиборчу риторику почала втрачати вплив або одноосібність в НАТО. І коли стоїть питання про входу України в НАТО, Україна буде одним з незалежних суб'єктів, маючи надзвичайно потужну армію, маючи надзвичайно величезний досвід ведення бойових дій, причому з країною в три рази більше. Звичайно, що це буде дуже серйозна країна, яка буде впливати, особливо знаходячись на такому собі, знаєте, будучи в центрі Європи і водночас на євразійському певному перетині. Звичайно, що ми будемо тоді дуже серйозний мати вплив. І тут стоїть питання, хто буде нашим близьким союзником або в чию сферу орбіт ми будемо входити. Бо країни НАТО, де юре, вони є об'єднані в один альянс міжнародними чи там внутрішніми договорами, але там є і де-факто свої альянси, групи, країни, які намагаються окремо впливати. Німеччина, Франція, Британія, та ж сама навіть Туреччина. Ну і плюс, звичайно, ми бачимо і Америка. І от оці внутрішні їхні певні альянси,
альянси, намагання сфери впливу перетягнути на свою сторону, власне, і проводиться така публічна дискусія для того, щоб переманити на свою сторону або схилити на якихось окремих домовленостях, внутрішньополітичних. Я не кажу, що вони будуть критичні, що вони будуть погані чи добрі. Але це, на жаль, відбувається, і ці от процеси внутрішні, вони десь і переносяться на оцю риторику, яка відбувається. Бо якщо на початку широкомасштабного вторгнення ми пригадуємо, Британія активізувалася, Франція пізніше, то Німеччина, по суті, найпізніше, хто вступав на нашу підтримку, вже є, ну, Америка, звичайно, тоді дуже ефективно. Тобто ці країни можуть так чи інакше допомагати. Тоді, як зараз ми бачимо, що Німеччина, попри всі внутрішні їхні дискусії, насправді нарощує потенціал допомоги Україні військовій. І також вони почали будувати спільні, ну, запланували будувати спільні військові підприємства з нами. Той самий Rheinmetall, який зараз буде випускати снаряди, чи буде разом з Польщею і Чехією ремонтувати танки. Тобто, видно, Німеччина хоче затягнути десь до цього часу, коли вже будуть такі тісні оборонні союзи, взаємодія для того, щоб потім, знову ж, десь мати підтримку України в їхніх там внутрішніх політичних питань. На жаль, це правда, на жаль, це факт. І боятися того, як воно буде окреслено, чи союз з нас, чи декларація, чи, ну, називаємо як хочемо. Важливо, наскільки внутрішньо нас будуть сприймати, наскільки ми будемо впливати на ті внутрішні процеси. І от, власне, на підставі того зараз і відбуваються оці всі риторики, які ми десь публічно озвучуються. Так само і інформаційна кампанія, і медійна, і статті всі, які друкуються в американській пресі, вони більше акцентовані на тому, що, знаючи, що перебіг боїв в Україні досить інтенсивний, вони знають, що ті навіть країни Америка і країни Європейського Союзу, що увага їхнього потенційного виборця, їхнього глядача прикута для України. І таким чином вони навіть такими заявками гострими, вони десь і нарощують свою аудиторію, що зараз у світі інформаційної конкуренції для них це не менш важливо, аніж політичні процеси. Ви правильно кажете, що куди не подивишся, ми стаємо заручниками цієї внутрішньої політики і безпосередньо внутрішньої політики Сполучених Штатів. Ми вже більше трьох місяців чекаємо від них допомогу, фінансову підтримку. Як оце затягування вже вплинуло на ситуацію на фронті? Чи справляємося ми європейськими і власними силами? Ну, звичайно, що взагалі на фронті, скільки би не було допомоги, підтримки, її завжди не вистачатиме, тому що Росія велика країна, її армія дуже довга, і вони завжди дають нам більше цілей, ніж ми маємо наявного боєкомплекту. Це факт. Питання в тому, що, на жаль, через отакі внутрішні протиріччя ми не можемо зараз прораховувати терміни або заплановувати військові операції чи нарощення, скажімо, на конкретних напрямках наших сил, оскільки ми не знаємо, яка підтримка і коли вона прийде, чи підсилення, збільшення, так, боєзаряду. На даному етапі ми використовуємо те, що є наявне, або те, що в близькій перспективі нам може поступити. Звичайно, коли ми будемо отримувати більшу кількість техніки, воно зразу викличе потребу і за техніку посадити все-таки і особовий склад. Але не знаючи тої ж самої кількості бронетехніки, снарядів чи тих самих засобів протиповітряної оборони, можна готовити фахівців, але ми не знаємо, які будуть потреби повністю. Навіть якщо це знає дуже вузьке коло, скажімо, уповноважених в цю структуру людей, звичайно, це публічно не озвучується. Але сам факт того, що Путін грає ва-банк і що він дуже квапить ситуацію, так виглядає, що він розуміє, що переломний момент може наступити в будь-який момент. Пане Іване, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви прийшли до нас у студію. Будемо раді бачити вас ще. Дякую. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.